Все, що ви принесли, всі ваші смаколики, аби ви їх смачно з'їли і не їли, не гризли одне одного. А чому не відром, як мука чи? То по інтернету, Христос воскрес. Аби лиш помогло, Христос воскрес. Благословіться всі, дайте, побігайте, малі, Христос воскрес. Благословіться всі смаколики. Їжа на плитах, ананаси, банани, все, що ви принесли, все на розсилу. Христос воскрес! Ви є самою гіркою були на вашому язику. Ви з гірких слів батькам. Христос воскрес! Благословіться великі малі кошики. Ой, Христос воскрес! Аби така радість вдома була і кожен день такий смішний. Миру, любов і благодаті. Окропно будинці спілкуєте. Ці Приведете наверх у церкву. Ні. Ми ще раз нам. Христос воскрес. Дякую. Дякую.